Мішель Обама у кольорах українського прапора. Перша леді США напередодні з родиною прилетіла до Лондона. Спускаючись з трапу літака, вона вразила британських дипломатів елегантною жовто-блакитною сукнею. Ба більше, на її старшій доньці, 16-річній Малії, сукня була синя, укрита одним із символів України – соняхом. Деякі ЗМІ відразу потрактували це як неофіційну підтримку України. Нагадаю, торік пані Обама на один із світських вечорів одягла сукню від дизайнерки Наталі Коваль, родом із Тернополя, синю з американською проймою. Наприкінці заходу перша леді США подякувала українці і сказала, що пишається нею.